символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Розпочинаємо урочисту церемонію підняття Державного прапора України. Державний прапор України надається голові районної державної адміністрації Сергієві Сімчуку та Марті Макаревич, донці загиблого учасника антитерористичної операції. Державний прапор України підняти. Державної адміністрації Сергій Сімчук. Доброго дня, шановні громадяни.
харківчани, шановні гості. Районна державна адміністрація вітає усіх з Днем Державного Прапора України. Україна відзначає його в переддень Дня Незалежності, і ті свята нерозривно пов'язані між собою. Під нашим прапором ми повинні жити і працювати так, щоб нащадки пишалися перемогами та успіхами своїх батьків та дідів. Щоб світ знав могутню, процвітаючу державу Україну. З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу, ми шануємо символ вільної демократичної України, сильної і незалежної держави – синьо-жовтий стяг. Сьогодні особливо хочу подякувати та низько вклонитися родинам та військовослужбовцям, які бережуть наш суверенітет на східних кордонах України. З метою вшанування пам'яті усіх загиблих за нашу незалежність, за наш прапор, оголошую хвилину мовчання. Український національно-державний прапор пройшов до серця нашого народу тернистими шляхами буття. Під час історичних звершень він ставав символом боротьби за національні та соціальні права. У ньому втілені віковічні прагнення до миру, праці, краса та багатство нашої рідної землі. Зі святом усіх нас! Нехай символ України, державний прапор, осяє наш шлях до нових перемог задля розвитку України. Слава Україні! Для вручення почесних відзнак учасникам антитерористичної операції запрошуємо військового комісара Кременецького об'єднаного військового комісаріату підполковника Юрія Фещенка. Наказ військового комісара Кременецького об'єднаного військового комісаріату від 23 серпня 2016 року номер 108 про вручення державної нагороди ордена за мужність 3 ступеня посмертно. На виконання вимоги президента України від 23 липня 2016 року номер 310 майора Макаревича Бориса Степановича, який проходив військову службу на посаді старшого офіцера відділення комплектування Кременецького об'єднаного міського комісаріату, був переведений для виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції на посаду командира мінометної батареї військової частини польова пошта Б-2950. Та 10 червня 2016 року загинув при виконанні бойового завдання в районі проведення терористичної операції на території Донецької області, село Славне Мар'їнського району. Військовослужбовці, які без вагань і зброї в руках, став на захист територіальної цілісності та недоторкності нашої держави ціною власного життя. Наказую нагородити орденом за мужність 3 ступеня майора Макаревича Бориса Степановича посмертно. Урочисте вручення ордена сім'ї загиблого військовослужбовця проводжу особисто під час святкування Дня Державного Прапора 23 серпня 2016 року.
Слава героям! Слава Україні! Ганьбив наш прапор зловорожий гнів. Його полотна в попелі лежали, але він знов, як день новий розсвіт, внесіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що нас вже не збороть, і долучаймось до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь, внесіте прапор вільної держави. Прапор України, прапор України, колоси ставись. Колосися наша доле, колосися наша доле, а не правда злий. Прапор України, прапор України, колоси ставись. Колосися наша доле, колосися наша доле, а не правда злий. Колосися наша доле, колосися наша доле, а не правда злий. Вже чверть століття Україна-Русь плека й лелія ту омріяну свободу. Я українка і свободою горжусь в родині волелюбного народу. Я українка, тут мій милий край, і батьківщини іншої не треба. Народи мій, нікому не віддай своє тисячолітнє мирне небо. Церемонію підняття державного прапора України завершено. Запрошуємо усіх присутніх завтра о 9 годині ранку на Замковій горі взяти участь в урочистому відкритті святкування 25-ї річниці Незалежності України. Слава Україні! Героям слава!